Дослідники коронавірусу припускають, джерелом інфекції став ринок морепродуктів і м'яса в Китаї. І хоча інформація недостеменна, у суспільстві побутує думка про передачу COVID-19 через тварин. Встигла злякатися і дніпровська зооволонтерка Євгенія, адже чимало часу проводить з чотирилапими. Певну паніку я особисто мала, але я, скажімо так, дозволила собі трошки побоятися, злякатися, але потім я знайшла обґрунтовані інформацію від лабораторій, від Міністерства охорони здоров'я різних країн. І всю інформацію я зберігла ці сайти, і я періодично передивляюсь, чи з'явилося що нове. Я спокійно тепер відношуся. Не хвилюється за себе та домашню улюбленицю Лялю і дніпрянка Ольга. Каже, не бачить приводу. Натомість деякі люди, за спостереженням жінки, піддалися коронавірусній паніці. Я з нею цілуюсь, сплю в одній постелі, кушаю, кормлю її з руки. Вони не винуваті в тому, що вірус. І для мене це дуже больна тема, тому що зараз дуже багато людей вибрасують. І навіть на дачі приїжджаєш, і відкуди-то беруться животні. Ось цей красунчик Цезар також став безхатьком. Наразі він у ветклініці та чекає на небайдужого господаря. У закладі кажуть, собака слухняний та цілком здоровий. Любов у масці. Всесвітня організація охорони здоров'я та українські МОЗ стверджують, немає жодних доказів, що домашні тварини можуть хворіти на COVID-19 або є джерелом передачі інфекції людині. Ветеринари ж звертають увагу, вухасті та пухнасті мають власний різновид коронавірусу. COVID-19 не передається від животних, так як у животних є свій коронавірус, тобто свій штам, боліють ним і кошки, і собаки. І ні кошачий, ні собачий коронавірус чоловіку не страшен. Натомість коти та собаки можуть переносити збудник. Зокрема, якщо інфекція від хворої людини потрапить на шубку тварин, а потім недалеко й до слизової оболонки хазяїна. Якщо придержуватися гігієни, то передача COVID-19 взагалі не може бути. Для цього треба вигулювати тваринку у місцях без скупчення людей, ретельно обробляти улюбленцю лапи, тримати в чистоті їжу пухнастика та обробляти посуд. А ще частіше мити руки до і після контакту з кішкою чи собакою. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».